шахеди, що тероризують українців. І ще балістичні ракети, які Кремль може отримати від Ірану. Про це пишуть ЗМІ всього світу. Іран готується відправити до Росії приблизно 1000 додаткових одиниць зброї, зокрема балістичні ракети малої дальності класу «Земля-Земля», а також більше ударних безпілотників для використання цього всього у війні РФ проти України. Від початку листопада, коли інформація про можливе постачання Іраном ракет для РФ з'явилася вперше, жодної Москва ще не отримала. Проте ця країна підтримувала Росію і готова до співпраці. Доказом цього є сотні запущених по території України шахедів. Ми щодобово збиваємо іранські дрони мінімум по 10 штук. А іранський режим стверджує, що нібито дав небагато і ще до початку повномасштабного вторгнення. Ми точно знаємо, що іранські інструктори вчили російських терористів користуватися дронами, а в Тегерані про це взагалі мовчать. Поки в Ірані відмовчуються, свою оцінку російсько-іранським відносинам дають на Заході. Ми бачимо ознаки того, що Росія допомагає Ірану в придушенні протестів, бо, на жаль, у РФ у цьому великий досвід. І це лише один приклад того, як Іран і Росія нині співпрацюють, що призводить до порушення людських прав, так і до загрози життю українського народу. Водночас не приховує великої співпраці і бункерний диктатор. В завершаючій стадії робота над новим большим договором между Россией и Ираном, который ознаменует выход отношений на уровень стратегического партнерства. Чому ж Іран, який і так потерпає від санкцій, підтримує Москву? Відповідь надала британська розвідка. У Лондоні припустили, офіційний Тегеран отримає від РФ передове військове обладнання та компоненти, а також гелікоптери, системи ППО і навіть винищувачі. Росія намагатиметься отримати більше зброї, зокрема сотні іранських балістичних ракет. У відповідь РФ найімовірніше запропонує Ірану безпрецедентний рівень військової та технічної підтримки, що трансформує їхні оборонні відносини. Чи мають росіяни у своєму арсеналі достатньо озброєння, поки не зрозуміло. Але зацікавлений Іран і в ядерній зброї. І це ще одне припущення, яке західні розвідки озвучували раніше. Мовляв, Іран шукає допомоги в Росії для підтримки своєї ядерної програми. Військова співпраця РФ та Ірану загрожує не лише безпеці України, а й ставить під сумнів питання глобальної безпеки, переконані в Офісі Президента України. Тож в інтересах Заходу, серед іншого, не дозволити Ірану та Росії досягти успіху в їхньому новому рівні стратегічного партнерства. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.